І коли я слухав її історію, я слухав історію пекла. Тому що те, що вона говорила, це як вона живе у власному пеклі. Отже, суть історії така. Скажіть, будь ласка, що я маю робити, як мені бути, бо я живу на гормональній контрацепції зараз. А чому ти живеш на гормональній контрацепції? Ну, бо у нас із чоловіком вже є троє дітей. І якщо буде четверта дитина, мене дало собі рано. Але чоловік не знає, що я живу на гормональній контрацепції. І мій чоловік зараз перебуває на заробітках. Він 2 місяці на заробітках, а 2 тижні вдома. І от коли він приїжджає додому, він нічого не робить вдома. Він без перестанку п'є пиво, дивиться телевізор і вимагає від мене подружнього обов'язку. Без перестанку, кожен день по кілька разів в день. Ти з чоловіком говорила, що це щось неправильно, що ти не є машиною для задоволення його потреб. А було би з ким говорити? Ну добре, але ти погоджуєшся з цим всім? Ну я погоджуюся, бо я залежна від нього фінансово. Ну добре, а ти пробувала знайти роботу, щоб бути незалежною від нього фінансово і не терпіти цього всього? А на що я маю шукати роботу, якщо тих грошей, які він мені привозить, я достатньо? Ну, а чого ти вийшла за такого заміж? Бо мама на мене тиснула, що вже мої коліжанки повиходили заміж, а я сама ходжу, а то жити якось треба, та й от знайшла собі його, та й ми себе поженили. До речі, його батьки йому тут само говорили, що твої колеги вже давно дітей мають, а ти сам ходиш, ти старішся. І от він мене знайшов, і ми через 2-3 місяці після шлюбу сказали одне одному правду, що ми одне одного не любимо, а треба якось отак жити. І от вони собі навзаєм створили пекло, і вони в тому пеклі живуть, і вони прийшли до голови комісії у справах родини імігрант, дай рецепт, як з того вийти. І я думаю, що не поодиноко ви чули подібні випадки, що люди в такому пеклі живуть. Бо люди таким чином одружилися. Знаєте, я викладаю в католицькому університеті, крім того, що я є головою комісії у справах родини імігрант, ще є завідувачем кафедри політичних наук католицького університету. І час від часу на таких формаційних лекціях, ну, запрошують різних викладачів до студентів, щоб поговорити не тільки про академічні якісь речі, не що там Арістотель говорив про політику чи Макіавеллі, а про щось інакше. Я дуже часто був в українському католицькому році, 16 років я був директором Інституту родини і дружнього життя, я говорю зі студентами на теми любові, подружньої любові. І починаю я розмову з ними про дуже просте питання. Підніміть руки, хто хоче бути щасливим. Ну і звичайно, що всі руки піднімають, що вони хочуть бути щасливими. Я кажу, і ви хочете бути щасливими в тому числі у подружжі? Вони кажуть, так. Я їм кажу, це перший крок до вашого пекла. Як тільки ти кажеш, що я хочу бути щасливим, то в цей самий момент всі навколо перетворюються на інструмент твого щастя або на перешкоду до твого щастя. Тому ти всіх інших навколо або використовуєш для свого щастя, інструменталізуєш їх. А що роблять з інструментом? Якщо інструмент поломився, його або пробують ремонтувати, але ремонтують це старше покоління, хіба знає, що треба речі ремонтувати. Молодше покоління знає, що річ треба викинути. Тобто, якщо Маруся мені не приносить щастя, то треба знайти Марусю номер 2 або Марусю номер 3.
Бо розходиться не про Марусю, а розходиться про моє щастя. І ось, власне, оця тема. Чи ми шукаємо, власне, щастя, чи ми хочемо іншого зробити щасливим? І маємо надію, що разом з тим іншим теж будемо щасливі. Якщо ми саме так подивимося на світ, на подружжя, то вибудується зовсім інша картина. Це та сама модель, про яку говорить Христос. Хто хоче життя своє зберегти, той насправді його втратить. А хто його втратить, мене радий, то його віднайде. Тобто, коли ми починаємо розуміти світ не як щось, звідки ми беремо, а як світ, в який ми даруємо, тоді все поміняється. І от, власне, оце та перспектива, яку ми перед собою в Греко-католицькій церкві зараз ставимо. У нас є різні організації. Якісь організації виникли спонтанно в лоні Греко-католицької церкви, якісь організації запозичені з Римо-католицької церкви. Для того, щоб формувати сім'ї, які живуть на щодень оцим способом мислення, що я повинен дарувати. І саме під цей спосіб мислення зараз в Греко-католицькій церкві рішенням синоду, який відбувся в травні минулого року, було затверджено про сімейну стратегію Української Греко-католицької церкви, яка передбачає відповідне душпастерство. Причому це душпастерство полягає не просто в душпастерстві родин, а в душпастерстві приготування до родинного життя. І розпрацьована ціла метода, цілий поетапний процес підготовки до самого шлюбу. Бо коли приходять, скажімо, до церкви на передшлюбні науки і кажуть, от, що ми тут вирішили взяти шлюб, коли у вас там подивіться по розкладу вільне місце, куди можна взяти шлюб, то вже в той час є пізно чогось навчати, давати передшлюбні науки. Бо іноді приходять такі, які мають дуже своєрідне розуміння, що таке церква. Бо церква – це зазвичай уявлення деяких людей, це будинок, на якому є хрест. Там хреститься і там говорять про Пресвяту Трійцю. А Пресвята Трійця дуже часто таким людям треба пояснювати, що це таке, бо в них є уява, що це є Христос, Богородиця і Святий Миколай. Ну, це смішно може комусь видається, але коли, ну, це традиційно в Україні були ікони найбільш шановані. Христос, Богородиця і Святий Миколай. Ну, я розказав такий анекдот, бо одна дитина прийшла, хотіла поступати в католицький університет, коли він ще називався Львівська Богословська академія, і на питання, що таке Свята Трійця, дала саме цю відповідь. Бо саме ці ікони були в бабці в кімнаті. Отже, це пізно давати передшлюбні науки, коли прийшли і хочуть брати шлюб. Бо іноді виявляється, що вони не розуміють, що таке шлюб. Іноді вони вступають у цей шлюб, тому що так їм батьки сказали, як оцей випадок з Тернополя я вам описав. Іноді вони вже приходять втрьох, а іноді вони приходять, навіть цього не розуміючи, чого вони прийшли після чергового розлучення. І отже, ідея головна – спробувати прийти в школу. Прийти в школу у вигляді зустрічі зі священником. А що найголовніше було би, і це не тільки завдання греко-католицьке, це завдання загальнохристиянське в Україні, це для того, щоб церкву впустили офіційно в школу. Бо попри те, що Україна є світською державою, ми все-таки не повинні мати оцю шизофренію, це роздвоєння, де ось сьогодні в неділю я є християнином, а з понеділка по п'ятницю я є якийсь світський простор. Світськість держави повинна означати щось зовсім інше. Один соціолог релігії з Америки, Альфред Штепа, у своїй статті «Подвійна толерантність», чи близнюкова толерантність, якщо краще перекласти, говорить про те, що попри те, що держава є світська, але ніхто не може відмінити нашої ідентичності.
І я, як християнин, маю право у цій державі сказати владі, чи від власного імені, чи від нашої колективної ідентичності. Саме можемо це висловити, а можемо за участі нашої ієрархії церковної. Яке законодавство має бути в нашій державі? Бо світськість мало би означати, що держава не втручається, чи має бути єпископом ось цей отець, чи ось цей отець. Це справа церкви визначати, хто є єпископом в Єлоні. Так само і клир, синоди чи конференції єпископські не повинні казати, кого призначати міністром чи ще щось. Але яка буде політична ідентичність цієї держави, які будуть політики здійснюватися в цій державі, це є дуже важливо. І отже, головне завдання нас, наше християнське, це витворити такі сімейні політики в державі, які би були сприятливі для родин. Тобто не просто пустити церкву в школу, де б вона розповіла дітям на кожному віковому рівні, що означає стосунки між хлопцями і дівчинами. Очевидно, в п'ятирічному віці, там, ще до школи, потрібно говорити, що ти повинен шанувати один одного. Ти не повинен бути забіякою, чи не повинен бути ще якимось, чи ти повинен... Ви тебе мають вчити. Я пригадую мене в дитинстві. Ми з мамою приїхали до її рідного брата до Києва. Для мене була фантастика побачити метро. І мене навчили. Якщо ти сидиш, а хтось зайшов зі старшим, чи зайшла дівчинка, ти мусиш запропонувати місце. Це про що? Це, здавалось би, не про любов, правда? Але це є про пошану, про розуміння стосунків між чоловічою статтю і жіночою статтю. Це про це. І отже, підготовка до шлюбу мало би починатися навіть з таких дрібних речей. Потім, пізніше, це все би мало обростати чимось більшим. І не статеве виховання, і не статева освіта, чого хочуть запровадити зараз. Мисля чи суто фізіологічно. Це має бути в першу чергу про налагодження стосунків. І оце, що означає сказати іншій людині, я тебе люблю. Хтось із філософів говорив, що сказати іншій людині, я тебе люблю, це те саме, що сказати, ти ніколи не помреш. Тобто сказати іншій людині, я тебе люблю, означає, я хочу для тебе царства небесного. Бо ти не помреш, означає, що ти будеш в царстві небесному. Тобто сказати іншій людині, я тебе люблю, це поводити себе як Христос. Бо Христос сказав нам, я тебе люблю, і запропонував Царство Небесне. Отже, наука, підготовка до шлюбу має бути про це. Є одна дуже гарна така графіка, ілюстрація, яка пояснює, що означають слова Христові, що хто мене не любить, той мене недостойний. Якщо ви лише, якщо хтось любить батька чи матір більше, то й мене недостойний. Є дуже гарна така графіка, така піраміда. Де внизу, з одного боку, чоловік, з другого боку, жінка піраміди. І чим більше вони люблять Бога, який наверху піраміди, тим більше вони зближаються, чоловік і жінка. Про це має бути підготовка до шлюбу. Саме про це. Бо коли ми будемо говорити про статевість, навіщо говорити про те, що існує на рівні інстинкту? Воно само пробудеться. Наші предки не мали статевої освіти. Але якщо я існую, значить мої предки знали про цю справу все. Не мали логічно. Один наш священник жартома у Фейсбуку написав, колись мене запитали, що я думаю про секс. Я кажу, я завдячую сексові уяв. Але чи секс це є любов? Воно є любов, але любов до сексу не зводиться. Бо скільки ми бачимо тих, які починають статеве життя, племінниця мені сказала, підійшов до неї хлопець, яким вона вчилася, каже, давай жити разом. Вона йому питає, а що означає жити разом?
Ну, я винаймаю квартиру, ти винаймаєш квартиру, вони там в Києві жили, вчилися. Це дорожче. Якщо б ми разом жили, то було дешевше, ми б собі зекономили. Ну і ми б були разом ліжком. І вона йому поставила дуже просте питання. Тобі в тебе ціль є зекономити гроші і отримати мене в ліжко? Ти мені більше не хочеш нічого сказати? Отже, в нашому сучасному молоді, на жаль, бракує оцього розуміння. І от душпастерство сімей мало би полягати в тому, що ми з одного боку підготуємо до розуміння, що таке любов, зрештою додасться. А коли вже вони одружаться, то церква має ще один обов'язок. Хоча б на перші кілька років подружнього життя ці сім'ї супроводити. Показати, що ми вам не просто дали шлюбу, а ми пам'ятаємо про те на парафії. Знаєте, дуже багато є прикладів таких гарних живих парафій, де пара пам'ятає, коли яка пара одружилася. І просто на літургії сказати: дорогі парафіяни, слухайте, тут Іван з Марусею на цьому тижні мають річницю, першу, другу, п'яту, там, їхню подружню життя. Давайте їм заспіваємо ноги, як літа, поплескаємо. Знаєте, воно так піднімає людей. Тут недалеко є один священник, такий трошки доволі кумедний. Він каже, що він греко-католицький, насправді він такий собі з рефебристів, насправді, зовсім не. Але, знаєте, можна про нього говорити як про сектанта, але він є таким цікавим прикладом. Він всіх своїх парафіян знає по імені, знає всі їхні проблеми. Попробуйте тим людям, скажіть щось проти цього священника. Тобто вони відчувають, от, що є той, хто за них пам'ятає. Христос, коли кличе апостолів, він до них звертається по імені. Я знаю своїх по імені. І отже, в цьому душмастерстві має бути обов'язково цей супровід. Коли ми привітаємо з річницею шлюбу, коли ми привітаємо з річницею там, якоїсь ще події, коли ми привітаємо з народженням дитини, коли ми скажемо, слухай, у нас тут парафія маленька, але на тій парафії є реколекції для родини. А ось там є паломництво для родин. Можливо, тобі варто взяти участь. Поїдь, воно так змінюється. Я колись з колегами засновував молодіжну прощу з Львова до Унева, до Унівської лаври. В травні місяці ми зробили молодіжну. І потім я якось слухав таке просте свідчення людей, які ходили на цю прощу. Ані ці люди не знали, що то я був серед засновників цієї прощі, ані не я знав тих людей. А вони мені сказали, що то їм дозволило створити свою родину, оце проще, зміцнити її. І останнє, на чому я би хотів наголосити, це те, що ми повинні вимагати, криком кричати, вимагати від політиків, незалежно чи зараз війна, чи не війна, щоб в Україні створили назад той орган, який називався Міністерством сім'ї, який би був відповідальний за просімейну політику в Україні. Так, це тяжке завдання, тому що потрібно ламати всю соціальну політику в державі. В Конституції України написано: Україна – соціальна держава. Я вважаю, що це є злочин. У нас стільки пільг, стільки субсидій всяких, різних там, ну, бозначого є, різних допомог, а вони мають бути точковими. Я особисто би повністю змінив соціальну політику в державі, зробивши наголос на самотніх, старих хворих і на багатодітних сім'ях. Щоб сім'я не думала, народимо ще одну дитину, і бідність буде ще більша. На жаль, реалії України є такі, що при народженні кожної наступної дитини
відбувається зубожіння сім'ї. А якщо ми подивимося трошки по державницькому, не з богословської точки зору, не з філософської точки зору, а з точки зору держави. А що таке родина? А родина – це є економічна спільнота в тому числі. Це є спільнота, яка народжує споживачів економічних благ. Яка народжує тих, які будуть творцями внутрішнього валового продукту. І це є ті, які будуть захищати цю державу. Якщо цього не буде, то ми постанемо перед дуже простою проблемою економічною. Так звана перевернута демографічна піраміда. Коли мало здорових молодих працюють на утримання багатьох і старших людей, а з віком старші люди означають, що вони теж хворі. Тобто це хвора нація і бідна нація. Як крок проти Стамбульської конвенції, країни Вишеградської четвірки, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, зробили перші цікаві кроки. Вони зробили кроки, які дозволяють збільшити фінансові виплати при народженні і при догляді за дитиною. До речі, коли в Україні за президентства Ющенка зробили ці збільшення, за 2 роки народжуваність в Україні зросла від 1,41 на одну сім'ю. Знаєте, якось дивно звучить 1,41 на дитину. До 1,54. У 2021 році кажуть, що зараз цифра була 1,24, і я боюся, яка цифра є зараз. 0,9. Кажуть 0,9. А можливо, ще менше. Бо. І тепер виникає ще одне резонне запитання. Ще до війни були певні прогнози демографів, як буде виглядати пенсійне забезпечення у 2050 році. Тоді, коли явище пенсії з'явилося в Радянському Союзі, це, здається, був кінець 50-х чи початок 60-х років, 100 працюючих людей утримували 27 непрацюючих пенсіонерів. Зараз, до війни, 100 працюючих українець утримував 101 непрацюючого. Був прогноз, що при такій народжуваності до 2050-го 100 українців будуть годувати 130 пенсіонерів. Жодна економіка цього не витримує. Або це економіка типу Німеччини, яка працює, яка є експортоорієнтована. У них народжуваність 1,21. В деяких роках 1,19. А ті країни, де є соціальне забезпечення і грамотна просімейна політика, хоч це дуже дивно звучить, бо я назву зараз країни, які дуже соціалістичні і дуже часто ЛГБТ-орієнтовані. Швеція. Я подивився їхню соціальну політику щодо підтримки сімей, зокрема багатодітних сімей, і я зрозумів, чому у них народжуваність 1,9. У Франції 2,05. Хоча це атеїстична країна. І останні зовсім, останні штрихи. Ми дуже тішимося, що в Україні є релігійна свобода, в Україні маємо можливість вільно сповідувати будь-яку релігію. Більшість людей, як мінімум 85%, декларують, що вони християни. Але в них, у Франції атеїстів, немає сурогатного материнства. А в нас, в побожній Україні, сурогатне материнство процвітає. І багато-багато інших подібних практик. То отже, підсумовуючи, маємо завдання. Я говорю в даному випадку про греко-католицьку церкву, але це є звернення для всіх християн. Розвинути, зміцнити душпастерство родини в себе, в кожній церкві. А друге спільно вимагати від держави
щоб був свого роду конкордат, який би передбачав, що держава дбає про сім'ю. Я вклався в час великої.